Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас сьогодні працює в прямому ефірі Володимир Гординський та перекладач на мову жестів Оксана Фіновська. Сьогодні ми будемо говорити про нашу величезну річку Дністер, точніше про ту ситуацію, яка скалалася навколо неї, про те, що там можуть збудувати гідроелектростанції на цій річці, декілька, не одну, говорять вже не один рік. Але разом з тим, от 8 грудня в системі «Прозоро» з'явився все ж таки оголошення про тендер на виготовлення економічного, підготовку техніко-економічного обґрунтування вартістю 155 мільйонів гривень, які має сплатити державне підприємство «Укргідроенерго». За ці гроші начебто потім, це просто зроблять проєкт, а потім, можливо, побудують 6 гідроелектростанцій. Але питання в тому, що, звісно, вони не будуть збудовані на території Хмельниччини, але вони неабияк можуть вплинути на Дністер, тому що все ж таки це велика річка і вона протікає нашої області, тому тема дуже актуальна для нас. Я представлю спочатку наших гостей. Це Катерина Швець, заступник начальника обласного управління регулювання використання та охорони природних об'єктів, Микола Харкавий, депутат обласної ради, і Наталя Міронова, голова обласного осередку громадської організації «Всеукраїнська екологічна ліга». Також нагадаю, що глядачі можуть доєднатися до нашої розмови, зателефонувавши за номером 61 90 60. Тож розпочну з того, що ще на початку березня, тобто місяць назад, по суті, в Хмельницькій облдержадміністрації відбулася така робоча нарада з представниками не тільки Хмельницької області, а й Чернівецької, Тернопільською, і там директор департаменту екології та природних ресурсів Сергій Вавренчук заявив, що побудова ГЕС призведе до знищення екосистеми Дністра, зокрема погіршення якості води, вимирання водної фауни, замулення території, що в свою чергу призведе до критичної ситуації з водопостачанням жителів Кам'янець-Подільського району. У мене до вас запитання, чи дійсно все таки критично, так, якщо оці 6 ГЕС з'являться, чи буде взагалі Дністер? Пані Катерино, можливо, давайте почнемо з вас. Щодо наради, яку ви згадали, так, за ініціативи голови обласної державної адміністрації Олександра Корнійчука відбулася така розширена нарада, на яку були запрошені також представники і Тернопільської області, Чернівецької області, ну і представники обласної адміністрації структурних підрозділів. На цій нараді розглядались проблемні питання, що стосуються Дністровського водосховища. Взагалі, які існують на території нашої області, і, зокрема, також розглядалось питання будівництва цього проєкту, що пропонується збудувати 6 гідроелектростанцій в межах Тернопільської, Івано-Франківської та Чернівецької областей. Так, будівництво може вплинути на стан, на екологічний стан Дністровського водосховища, який і на теперішній час не зовсім гарний, скажімо так. Існує Дністровська ГЕС, яка вже збудована вже давно, вже працює, і її діяльність вже завдає значного негативного впливу на Дністровське водосховище, на його екосистему в межах нашої області вже на теперішній час. Тому що здійснюються попуски води в понизі Дністра, Дністровської ГЕС, що значно впливає і на рибні ресурси в нашій області, і взагалі на екосистему самого Дністра. Також на території Кам'янець-Подільського району в межах Дністровського водосховища знаходиться і водно-болотне угіддя міжнародного значення, яке охороняється конвенцією, і теж його стан погіршується. Угу. Ну, взагалі. Микола Олександрович, що, може, вже я так все критично, да. Тому що ви один з тих депутатів обласної ради, які постійно майже про це говорять, і на останній сесії обласної ради 29 березня було прийнято звернення до Кабінету міністрів, до Кабінету міністрів. Ось, щодо заборони будівництва 6 каскадів ГЕС на річці Дністер,
Отже, чим це загрожує, на вашу думку? Ну, ви знаєте, я хочу сказати про те, що питання, яке ми сьогодні розглядаємо, воно не нове. Воно почало, це питання ми почали розглядати ще задовго, ще майже рік тому назад, коли я перший раз звернувся до прем'єр-міністра України і до Державного агентства водних ресурсів України про ту кричущу ситуацію, яка виникла в нас саме по Дністру. Я, дякуючи і обласній раді, депутатам обласної ради, ми звернулися тоді до прем'єр-міністра і говорили про те, що проблематика вже є. Незважаючи на те, що зараз сьогодні ми розглядаємо якраз проблему будівництва 6 гідроелектростанцій. Але проблема не тільки в будівництві 6 гідроелектростанцій, проблема в тому, що на сьогоднішній день Дністер гине, а гине тому, що навіть та міжвідомча комісія, яка є при Державному агентстві водних ресурсів України, вона давно встановила межі і ліміт скидання води на Дністровський ГЕС. В тому вже на протязі багатьох років він складає 108 метрів кубічних в секунду. Це ту воду, яку ми повинні скидати на Дністровський ГЕС. Але в той же час приток води в Дністер складав того року, був критичним, складав 25 метрів в секунду. 25 метрів в секунду води, який приплив води. Тому і ми звернулися до прем'єр-міністра України, враховуючи те, що Дністер по Україні має протяжність 705 кілометрів і загальна площа басейну складає 72 тисячі квадратних метрів. Ми звернулися до прем'єр-міністра України якраз з проблемою, щоб розглянути в загальному, в цілому вирішення питання, що стосується Дністра. Адже ви знаєте про те, що від Дністра на сьогоднішній день воду з Дністра п'ють і Чернівецька область, це місто Кам'янець-Подільський, це Хотин. І якщо говорити про Кам'янець-Подільський, наприклад, 68% води споживається саме з Дністра. Тому і так стало питання серйозно. У 2016 році, коли була посуха, був такий вже фактично критичний момент, коли Хотин взагалі мав залишитися без води. І тут треба було розглянути два аспекти. Перший аспект – це те, що треба розробити державну цільову програму відновлення річки Дністер, це перше. І друге, що ми пропонували, це те, що треба, щоб міжурядова комісія, яка є при Державному агентстві водних ресурсів, вона мала би переглянути можливість скидання води, тому що затверджені норми ще були десятки років тому назад. А ситуація помінялася не тільки в Україні, а в світі в цілому. Тобто йде потепління, йде випаровування і все інше. Тому проблема дуже-дуже важлива. І саме тому, враховуючи те, що вже і Тернопільська область, і Івано-Франківська область прийняли такі відповідні звернення до прем'єр-міністра України. Я підготував депутатське звернення, знову ж таки, до прем'єр-міністра. І дякуючи депутатам обласної ради, позиції депутатів обласної, ми прийняли все-таки таке звернення і вимагаємо того, щоб оці всі роботи вже на етапі проектно-кошторисної документації, вони були закриті, скажімо так, і для того, щоб ми потім не дивилися на тим, чи все може обернутися для не тільки нашої області, а для всіх інших областей. Дякую. Наталія Геннадьевна, на ваша думка? Для того, щоб дійсно до кінця осягнути масштаб цієї проблеми, напевно, що треба повернутися в ті роки, коли Дністровське водосховище наливалося. Тобто це тоді, коли все, що надходило в це водосховище, нічого не спускалось. І тоді національний природний парк Дністровські плавні, який знаходиться в Понизі, ну фактично він майже не був втрачений. І для того, тому що не вистачає тієї води, яка надходить із допливів в нижній течії Дністра, для того, щоб проводити оці весняні такі роботи із промивання. Те, що раніше робила природа. Коли зарегулювали річку, утворився такий затор, і людина тоді штучно почала регулювати ці процеси. Ага, значить тоді треба скинути водички, щоб трошки воно промилося. Тому що якщо не промивати, буде застій, органіка, замулення і так далі. Тепер ми можемо опинитися в такій же самій ситуації. Крім того, що ми маємо віддавати воду, то велике питання, скільки тієї води буде надходити до нас, до Дністровського водосховища, до річки Дністер, тому що верхів'я Дністра планується побудувати 6 гідроелектростанцій. І тому зрозуміло, що це дуже величезні такі
надзвичайно такі масштабні ризики для того, щоб ми зовсім не втратили того біорізноманіття, яке ми на сьогодні маємо. Справа в тому, що оці дії з будівництва гідроелектростанції Новодністровської, вони вже призвели до змін екосистеми, тому що річка Дністер в верхів'ях – це гірська річка. Із побудовою цього Дністровського водосховища швидкість значно зменшилась і фактично змінився склад риби. От, тому що превалювали так звані реофільні види, які живуть в воді в проточній. Сьогодні у нас зовсім інший видовий склад, і на це треба зважати. Якщо зарегулюють верхів'ї, значить тоді дійсно ми будемо мати постійні такі от зміни і біорізноманіття, і зменшення кількості цінних видів і водної флори, і водної фауни. А пані Катерина вже говорила, що і на нашій території знаходиться водно-болотне угіддя міжнародного значення. Це імідж України, який ми не можемо втратити. Тому що взагалі питанням екології приділяється дуже велика увага у світі. Я хочу сказати, що будівництво цих 6 електростанцій буде здійснюватись на території природно-заповідного фонду. І знову ж таки, чи готові ми втратити одне із 7 чудес України, Дністровський каньйон, заради отримання електроенергії, яка, загальні цифри всі знають, по Україні дає не більше 7% електроенергії. Всі гідроелектростанції, в структурі енергетики це 7%. Якщо збудувати ще 6, то, можливо, буде 7, не 7, а 8%, так? А мене запитання про рибу. Чи правильно я розумію, що якщо збудувати оці 6 гідроелектростанцій, то може статися так, як в цьому мультфільмі «Ну погоді», коли вовк ловить рибу, а йому кажуть, тут риби немає, хто говорить директор стадіону. Тобто, по суті, не буде. І так, я знаю, рибалки нарікають, що в Дністрі дуже все важче і важче щось там зловити. Тобто ми не говоримо про промисловий вилов риби, так? А про простий такий любительський. Чи це теж вплине на це? І що взагалі зараз відбувається? Зрозуміло, що воно обов'язково вплине, тому що ті види риб, які на сьогодні є, вони відкладають ікринки на узбережжі, на території, яка заселена вищою водною рослинністю. І коли Дністровська ГЕС скидає воду, коли здійснюються оці попуски, тобто скидається за дуже короткий період часу велика кількість води, то ці береги оголяються. І крім того, що гине ікра, починає гнити вища водна рослинність. І якраз минулого літа і кам'янчани, і хмельничани бачили наслідки оцих попусків в умовах маловоддя. Справа в тому, що проєкт ідея цього проєкту, вона розроблялась тоді, коли ще світ не стикався з такими величезними проблемами зміни клімату, маловодності і так далі. І тому сьогодні говорити про те, що якась альтернатива, це не альтернатива, на мою думку, це дуже величезні втрати з саме екологічної складової. Я підтримую свою колегу в плані того, що питання риби в Дністрі, воно вже на сьогоднішньому етапі має дуже гострий характер, тому що, я знову ж таки кажу, і депутати обласної ради зверталися з відповідними депутатськими запитами саме, що стосується риби, тому що з вчорашнього дня у нас почався нерест риби, скажімо так. І якраз цей період часу припадає на той момент, коли Дністровська ГЕС скидає відповідно води. І коли я хотів почути пояснення, чому ж саме в цей період, коли йде зариблення Дністра, то мені відповідали про те, що Дністер є технічною водою, вода в Дністрі є технічна, а відповідно, якщо вона технічна, то вона не може використовуватися для розведення риби. Але в той же час і Держагентство водних ресурсів України... Олександр, ще раз переб'ю. Давайте, в нас є дзвіночок і продовжимо про технічну воду говорити. Доброго вечора. Добрий день. Добрий вечір, кажіть, ви в ефірі. Я цілком всіх підтримую. Справа в тому, що коли ми побудували одну Дністровську ГЕС, і затопили ціле село Колодіївка. І я ще, так як рибак, мешканець Вінницької області. І там міняється за день рівень води
3-4 рази, тому що вони також беруть воду питьову з річки. От. Тому я вас цілком підтримую. Якщо ми побудуємо 6 електростанцій, то я навіть не уявляю, що може статися. Угу. Дякую. Дякую. Можливо, от якраз те, що ви говорили, от, да. Приводом для цього всього, я як не знаю, ну в журналістів є інформаційний привід, да? А тут я навіть не знаю, в кого цей привід, але є знову ж таки, от оце формулювання технічна вода. Так, ну я ж до чого я кажу, що ми зверталися до управління водного господарства Хмельницької області для того, щоб ми перевели статус технічної води, який є в Дністрі. Він не може бути технічним, тому що на сьогоднішній день я вже говорив, Кам'янець-Поділь 68% споживає води, і інші міста, які йдуть і далі по Дністру, це і Молдова, і відповідно і далі Одеса і так далі. Тому не можна говорити про те, що це технічна вода. Нам треба переводити просто цю воду статусу технічної води відповідно в інший статус, і тоді відповідно можна якось вже розвивати цю тематику. А те, що стосується, якщо дозволити, стосується будівництва гідроелектростанції, то дуже дивно, що Укргідроенерго спочатку заявляло про те, що будівництво цих 6 гідроелектростанцій має в першу чергу створити умови для енергетичної незалежності нашої держави. А коли побачили про те, що почали підніматися і науковці, і відповідні екологи, і відповідні екологічні партії, і депутати обласної ради. Тобто, ви знаєте про те, що і Тернопільська, я вже говорив, і Івано-Франківська, так. І вже на цій сесії депутати нашої Хмельницької обласної ради прийняли таке звернення до прем'єр-міністра. То зараз вже риторика помінялася. На сьогоднішній день це вже є захист від паводків і забезпечення населення водою, відповідною водою. Тобто, враховуючи ті моменти, про які я говорив раніше. Але тут проблема ще й виникає в тому, що ми вже знаємо приклад того, як Бакуту затопили села, коли було перший раз будували Дністровську АЕС, коли затопили дуже багато населених пунктів. Зараз така ситуація є, особливо в Тернопільській області. Так, до речі, тернополяни про це говорять, так, і вони цього бояться. Де так. Дуже багато населених пунктів якраз знаходиться біля самого Дністра. І по тих прогнозах, які на сьогоднішній день говорять екологи, якщо таке будівництво буде розпочато і побудує 6 гідроелектростанцій, вода підніметься в Дністрі на 8-9 метрів, що, зрозуміло, неминуче приведе до того, що позатоплюються відповідні населені пункти і все інше. Можливо, хтось розраховує на те, що так само будуть викуплені за безцінь земельні ділянки, бо вже буде проведена де створена і зроблена проектно-кошторисна документація, відповідно, і все інше. Тому це ні в якому разі не потрібно допускати, чому і громадськість, чому і депутати, чому всі інші піднялися і звертаються до прем'єр-міністра для того, щоб зупинити оці речі, які зараз хочуть зробити. Пані Катерино, чи може якось от у ваше управління, чи департамент, чи взагалі в цілому Хмельницька облдержадміністрація вплинути на те, тому що я так розумію, якщо перевести статус технічної води в таку в природню, так, тобто яка для споживання, для риби і так далі, бо зараз ну реально виходить статус технічної води, ну для технічна водойма, так. Да. Технічна взагалі... водойма якось може вплинути Хмельницька облдержадміністрація на цей процес, я не знаю, так само якісь звернення, можливо. Ну, Дністровське водосховище, воно створювалось для забезпечення діяльності Дністровської ГЕС, яка будувалася. Воно створене для тобто цих потреб, створене... для забезпечення гідроенергетики, для забезпечення роботи Дністровської ГЕС. Обласна адміністрація неодноразово зверталась і в Державне агентство водних ресурсів щодо недопущення оцих еколого-репродукційних попусків, які здійснюються. На сьогоднішній день теж направлені звернення і міністру екології, і Державне агентство водних ресурсів щодо недопустимості здійснення екологічних попусків понизу Дністра. А так, відповіді є на ці, чи вам не на даний час поки немає, немає, тільки з результатами направлені. Також режими роботи Дністровського водосховища, вони встановлюються за рекомендаціями міжурядова комісія, міжвідомча комісія по встановленню режимів роботи водосховищ.
Дністровського, Дніпровського. Ми неодноразово також звертались в Держводагентство і в Міністерство для того, щоб від нашої області обов'язково на постійній основі в цю комісію був включений наш представник Хмельницької області. Ну, на даний час поки А віз і нині там. Розумієте, так. Ви розумієте, така ситуація. Коли починалося будівництво і водосховище, і гідроелектростанції, це були 80-ті роки, середина 80-х років. Ми всі пам'ятаємо ці часи, ну, я так думаю, тут присутні, коли питання екології взагалі порівняно із масштабними будівництвами просто не розглядалося. Було не до того, яка там екологія. Наразі ці питання, вони є надзвичайно важливими, і це пов'язано не тільки от просто там з бажанням екологів чи відповідних служб, а дійсно пов'язані і із питним водопостачанням великих міст і навіть країн. Це пов'язано із збереженням того рослинного і тваринного світу, який ми отримали і хотіли би в спадок передати нашим нащадкам. Тому зараз просто розглядати водойму, яка знаходиться на території Національного природного парку Подільські Товтри, ну, то це вже просто мавітон. І потрібно, щоб чиновники найвищих рангів, ну, напевно, дослуховувалися до тих загальних тенденцій, які зараз у світі є. Треба максимально зберігати природний світ, тому що те, що ми його поміняли, ми вже його поміняли, але хоча б в такому стані його треба зберегти. Дякую. У нас ще один дзвіночок є. Доброго вечора. Добрий вечір. Я вас цілком знову підтримую. Знаєте, дуже жалко, що ніхто більше не телефонує. Але це зробиться проєктна документація, і буде великих коштів коштувати. І вона змушена буде погоджуватися з усіма областями. Це раз, витратиться кошти. Це буде об'єкт вищої категорії складності. Проєктна документація повинна бути погоджена в Києві, в столиці. От. Вона в області не погоджується. Це буде об'єкт 10-ї складності, як атомні електростанції. І коли затратяться кошти, області не погодяться інші. Тим, тому що буде дійсно така катастрофа, тому що і води не буде хватати, і риба буде гинути, і людям не буде де відпочити, і пити воду не зможуть інші області. Розумієте, я не думаю, мені тяжко навіть зрозуміти, що прем'єр-міністр і інші не можуть цього зрозуміти, коли проста пересічна людина Хмельницького це розуміє. Розумієте, вже скільки можна вже це терпіти, це безвлагодь. Я вас дуже підтримую, я вам чесно кажу, від цієї душі. Дякую вам за дзвіночок, дякую. Володимир, я би хотів, якщо дозволити, буквально декілька слів. Те, що говорив наш телеглядач тільки, що про те, що бачите, позиція людини, яка вже вдруге дзвонить до нас, їх піклується, їх хвилюється про те, людині що... Людині болить, це відчувається. Да. Можливо, так само і мене болить за Дністер, і тому, ви бачите, і ті виступи зараз багато громад, об'єднаних громад, і ті, які знаходяться біля Дністра, зараз виступають. Люди готові до дуже радикальних дій саме тоді, якщо почнеться будівництво. Я би будівництво 6 гідроелектростанцій розглядав не тільки в пропорції того, що от, чи є шкода, чи не шкода, але ви подивіться, ми вже про це коротенько говорили, наприклад, про енергоефективність, а того, що і про гідроенергетику, гідроенергетика на сьогоднішній день має дуже низький, і навіть в Україні, процент дохідності. Це одна із галузей, які має дуже маленький, скажімо так, той кошторис того, що ми маємо отримати від гідроенергоенергетики. Але подивіться, хто на сьогоднішній день, то треба трохи розглядати із іншої сторони. Ви подивіться, хто в нас на сьогоднішній день має відсотки в обленерго. Я для себе просто виписав, і хочу, щоб наші почули наші телеглядачі, Костянтин Григоришин, донедавна громадянин Росії, має акції в 11 обленерго. Далі Олексій Бабаков, громадянин Росії, депутат Держдуми, знаходиться в санкційному списку ЄС через компанію US Energy, володіє частками у 10 українських обленерго. Євген Гінер, громадянин Росії, через компанію, знову ж таки, US Energy, володіє частками в 10 обленерго. І відповідні екс-регіонали – це Юрій Бойко і Сергій Льовочкин, які контролюють два обленерго. То, може, треба розвиток і питання, що стосується будівництва 6 ГЕС, треба розглядати і в цій площині? Тобто, можливо, є лобі,
яке хоче і лобіює питання будівництва саме цих гідроелектростанцій. Це як один із варіантів того, що може бути на сьогоднішній день. Тому категорично і однозначно ми будемо стояти на тому і будемо виступати, і будемо депутатами обласної ради будуть підтримувати те звернення, як показало це, про те, що ми не можемо допустити, щоб будівництво цих гідроелектростанцій відбувалося на сьогоднішній день. Ну, про лобі можливо, абсолютно погоджуюсь, але знову ж таки, давайте вже трошки пофантазуємо. Ми трошки відійшли від теми, але ну ж таки, воно все якось взаємопов'язано, і те, що говорив наш глядач про ті мільйони, які витратять, а дійсно 155 так. мільйонів – це бюджетні кошти, це наші з вами гроші, які витратять просто на проект, і ще невідомо, чи його збудують, ці 6 гідроелектростанцій, а 155 мільйонів кудись піде комусь, хтось ну, за певну роботу візьме. Ось, і навіть коли, припустимо, їх збудують, ці 6 гідроелектростанцій, це мене ще не один рік, там 2-3, може 5, але ж потім, наскільки я так розумію, вони ж довго не пропрацюють, тому що Дністра не стане. Дністра, так чи ні? Чи да. Дністер переживе, як ви думаєте? Ну... Я думаю, що Дністер не переживе, тому що, по-перше, я вже сьогодні говорив, буде затоплена дуже велика кількість території. І Дністер – то швидкоплинна річка. І, відповідно, вона на сьогоднішній день вже замулилася на 8, 9, 10 метрів. І якщо будуть побудовані ці гідроелектростанції, вони можуть, по-перше, дамби, які будуть насипані, вони можуть, якщо вони прорвуть, а враховуючи те, що ви знаєте, в нас як буває посуха, так і буває, що заливає річку Дністер. Якщо ці дамби... Ну, це прорву... правило навесні лише, навесні, після так. того, як сходить сніг, то якщо такі речі можуть відбуватися, то я думаю, що просто як прорвуть дамби, то я думаю, що це може залити аж до Одеси. Розумієте? Тобто, і вже не говорячи про ту фауну і про ті всі природні катаклізми, які можуть виникати, і про те, що ми порушуємо всі норми, які тільки можуть бути на сьогоднішній день, і наші українські закони, і відповідно європейські закони. Якщо навіть говорити, я читав в коментарі міністра екології Молдови, який сказав дуже критично виступи проти того, що проти будівництва цих 6 гідроелектростанцій, тому що вони говорять про те, що маючи на сьогоднішній день Дністровську гідроелектростанцію, електростанцію. Молдова втрачає або від того, щоб поступала вода постійно, або від посухи. Тобто немає тої регламентуючої сторони, яка мала би Україна проводити на сьогоднішній день. Якщо побудує 6 гідроелектростанцій, то взагалі тоді буде просто колапс. Десь таке моє бачення. Ми не можемо справитись з регулюванням Новодністровської одної гідроелектростанції. Так, вона велика, але буде 6 маленьких. І чи вдасться в ручному режимі регулювати те, що природа за природними законами? Я думаю, що от якби цього не було, навіть в посухи якимось чином це все розподілялося і не було катастрофічно для певних ділянок. Але я хочу звернути от на таку річ, як всесвітній досвід боротьби от із такими негативними наслідками гідроенергетики. Наталія Геннадівна, давайте про знову ж таки світовий досвід після дзвіночка. Я перепрошую. Доброго вечора. Звичайно, шановні, це я знову не вам втретє. Дуже да, приємно. То хоч представтеся хоча б один раз, щоб ми знали, як до вас звертатися. Да, ми зробимо, затратимо гроші, зробимо проєкт, але потім його вже ніхто не поверне цих грошей, розумієте? І ми дійсно зробимо каскад біди. Якщо 6 електростанцій, 6 каскадів біди. Розумієте, нас зараз, поки на Україні, в Хмельницькій області, живемо без біди, нас Бог милує. Але коли ми зробимо цей каскад, ми самі накличемо на себе біду. А ця біда буде велика, розумієте, я ну, трошки ну, професіонал в цій роботі. Але розумію, що від вас мало залежить, тому що дуже тяжко зараз знайти людей, які розуміють це. От. І знаєте, я дуже вдячний вам за те, що ви робите. Я розумію, що вас це дуже маленька крихта в тому. Тяжко знайти людей, які вас зрозуміють в цьому, і треба переконати. Але дійсно, ми зробимо каскад 6G. Біда почнеться на першому каскаді і кінчиться на шостому. Де б він був, чи в Чернівецькій області, чи в Вінницькій, чи в Хмельницькій. Але ми, якщо ми засупили при радянській владі ціле село Колодівка,
то тут вже не знаємо, чи ми засохнемо, чи ми лишимося дійсно в болоті, на мілині, що вам шкіра, що старші стануть, бо не буде чим крутити. Я вам дякую. Дякую вам за дзвіночок, дякую. Я хочу сказати, що... Світовий досвід, так. Чи ви хочете прокоментувати? Я просто до того, чи ми можемо щось зробити, чи не можемо щось зробити. 14 березня святкується Всесвітній день, ну не святкується, відмічається, тому що нема чого тут святкувати. Відзначили ми 14 березня. Відзначаємо щорічно 14 березня день, Всесвітній день боротьби із греблями. Як виник цей день? Коли були плани побудови цієї нашої гідроелектростанції, також саме планувалося побудувати гідроелектростанції на Дунаї, на кордоні Чехословаччини. От тоді місцеві мешканці, а також інші жителі там країни підтримали рух спроти цього. Ну і тоді був такий дуже потужна така організація СЕВ. Совєт економічної взаємопомощі в рамках Радянського Союзу. І Радянський Союз виділяв величезні гроші для того, щоб збудувати там ту гідроелектростанцію. Проте країна встала проти цього, і тоді ця електростанція, там гідроелектростанція не була побудована. Це якраз приклад того, що якщо згуртуватися, якщо показати владі не тільки от на той час своїй владі, а ще й старшому брату, от, то тоді, напевно, що от тільки таким чином ми зможемо чогось ну, врешті-решт, якщо не говорити про можливі проблеми, то, да. Звичайно, нічого не вирішиться. Да? Потрібно все ж таки попереджати ту саму владу, що може бути ось так, а не так, як вони думають. І я хочу зазначити, що якщо навіть будуть витрачені ці колосальні кошти, якщо влада не дослухається до, після складання цього техніко-економічного обґрунтування, обов'язково будуть громадські слухання. От, ми вже зараз починаємо збирати підписи проти забудови гідроелектростанції. Є петиція, так що всі, хто не байдуже, можуть... Ну, на жаль, проведення громадських слухань, практика є, як їх провести правильно і на них прийняти правильне рішення. Але якщо люди обізнані з цією проблематикою, то, напевно, знайдуться такі, які не дозволять правильно провести. Ну, якщо ми зараз будемо думати по-іншому, то тоді дійсно нічого не вдасться. Ну, на жаль, просто коли під це питання розпочали, треба було тоді провести відповідні громадські слухання, запросити екологів, запросити енергетиків, запросити засоби масової інформації. Тоді, так, щоб хоча б зрозуміти, хоча чи варто витрачати 155 мільйонів на проект. Так, щоб люди розуміли, для чого це, з якою метою все інше. На жаль, цього зроблено не було, воно було зроблено в закритому режимі, тому я зараз скажу, що от є твердження про те, що це було зроблено в першу чергу для нашої незалежності, я маю на увазі, енергетичної незалежності. Зараз формулювання міняються в іншу сторону. Розумієте? Тобто я боюся за те, щоб не було тільки те, що громадські слухання потім будуть вже пізно, коли проведуть тендер, коли виділять кошти і все інше. Тому ми і от зараз, як разом з вами сидимо в цій студії, говоримо, і дуже приємно, що наш телеглядач, який вже два рази чи три рази звертався, три, і дуже було би, може, четвертий раз позвонить і скаже, хоч представиться, як його звати, хай хмельничани почують про те, що є людина одна, можливо, небайдужа, яка от дійсно... Ні, насправді я переконаний, їх набагато більше цих людей, так, звичайно, просто не всі телефонують. Ще таке запитання, все ж таки, повертаючись до звернення Хмельницької обласної ради, до Кабміну, яке прийняло 29 березня, ну, три вимоги, так? Так. Там заборонити будівництво цих ГЕСів, другий – провести відповідні громадські слухання з залученням науковців, ЗМІ, коливі, енергетиків, ну і доручити там міжвідувачої комісії. Це зменшити об'єми скидання води на Дністровський ГЕС. Це з врахуванням, Володимир, це з врахуванням того, що от ми писали це звернення рік тому назад. І, на жаль, на то звернення, які я готував і депутати підтримали, на жаль, такі відповіді ми не отримали. До чого я і веду. Да. Як ви думаєте, дивіться, рік тому ви вже обласна рада вже зверталася до Кабміну, відповіді навіть не отримала. Чи вірите ви в те, що зараз почують? Попри те, що вже є і звернення Тернопільської обласної ради, Івано-Франківської. Ви знаєте, я маю дуже велику надію, що все-таки почують. Чому? Ну тому що тоді, в 2016 році, в третьому місяці, коли готувалося перше звернення, воно було фактично суто нашим, хмельницьким. Тобто ми зверталися про те, щоб розглянути питання якраз скидання оцієї води, про те, що я говорив, що приток води йде там 25 метрів в секунду квадратних, води скидає.
розкладається, а по нормі мало би, ми маємо скидати 108 метрів квадратних в секунду, то зрозуміло, що може десь не почути. Але зараз ситуація з будівництвом цих 6 гідроелектростанцій, вона набрала вже такого серйозного характеру, і враховуючи те, що я вже говорив, від обласні ради Тернопільської, Івано-Франківської, ми, громадськість, ви знаєте, зараз дякую, навіть... Дякую, Микола Олександрович, да. Час у нас вже завершується, я дякую вам усім, дякую всім небайдужим людям, які хвилюються за долю Дністра, які нас дивляться. Я думаю, що все буде в нас добре, і буде в нас Дністер, і буде риба в Дністрі, і ніякі села не затопляться. Що ж, ви дивилися тему, ці півгодини для вас працював Володимир Гординський та Оксана Фіновська. Дякую, до нових зустрічей.